Снаряд часів Другої світової війни виявили в дачному кооперативі Нової Дофиновки. Про підозрілий предмет до ДСНС повідомили місцеві мешканці. Піротехніки вивезли снаряд до кар'єру та знищили. Виявлений вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом калібру 122 мм. От даний вибухонебезпечний предмет було завантажено спеціальний автомобіль та транспортовано до місця знищення та знищено в встановленому порядку.